дивитися телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня». Вівторка, 29 січня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. З колегами підготували, сподіваємось, цікавий випуск. Далі коротко. В Україні розпочато процес поступового впровадження біометричних документів. У міліції відбулася координаційна нарада. У нашому місті вшанували День битви під Крутами та жертв Голокосту. Концерт українських арій та романсів відбувся у Народному домі. У місцевому музеї свої роботи представила черкаська художниця. Спортивні події – січень, місяць футзалу. Тепер про це та інше детальніше. В Україні розпочато процес поступового впровадження біометричних документів. Зокрема, це стосується паспортів. Передбачається, що нововведення сприятимуть захисту від підробок, і таким паспортом не зможе ніхто скористатися, окрім власника. Детальніше про новини у цій сфері у наступному сюжеті. Біометричний паспорт засвідчує особу та містить електронну інформацію про неї. Таким документом користується більше 90 країн. І ще 20, каже Марія Мельник, готові їх видавати. Крім того, паспорт неможливо підробити. Це дуже практично. Перш за все через те, що паспорт громадянина України, виготовлений у формі пластикової картки, буде більш зручним і зносостійким, ніж паперовий аналог паспорта. У разі крадіжки біометричного паспорта зловмисники не зможуть ним скористатися. Є зручності і під час перетину кордону. Це, по-перше, виключить суб'єктивність і можливість зловживань під час проходження контролю. А по-друге, зменшить час, необхідний на таке проходження. Подорожі до країн, які використовувати будуть автоматичні пропускні системи і вже їх використовують, стануть більш зручними, без великих черг. У біометричному паспорті повинна вказуватись назва держави, документа, ім'я особи, стать, громадянство, дата і місце народження, ідентифікаційний код, дата видачі та закінчення терміну паспорта. Багатьох українців цікавить також вартість цього документа. Поки, каже Марія Мельник, точні цифри назвати ніхто не може. Для цього треба забезпечити 679 українських паспортних столів відповідними технічними засобами. Необхідно, щоб були затверджені документи, якими будуть користуватися органи ДМС, затверджені описи таких документів та проведення заходів по закупівлі бланків відповідно до чинного законодавства. Для того, щоб розпочати оформлення і видачу біометричних документів громадянам, необхідно завершити роботу з розробки та затвердження підзаконних актів, тобто технічних описів документів, також порядку їх оформлення, порядку видачі, а також забезпечити технічні умови в кожному підрозділі для фотографування громадян, для зчитування відбитків пальців, внесення до цих документів відомчої інформації з системи у всіх підрозділах Державної міграційної служби. Навіть після впровадження біометричного вітчизняні і закордонні паспорти не втратять своєї чинності. Змінювати один на інший – це право, а не обов'язок. Державна міграційна служба – це є той же паспортний стіл, тому що часто люди звертаються в телефонному режимі до нас. І коли дівчата представляються, що то Державна міграційна служба, кожен питається, а як зателефонувати в паспортний стіл? То я прошу всіх знати, що на даний час наша служба називається Державна міграційна служба України. І вона виконує всі ті функції, які виконувала до цього часу по видачі документів, по паспортизації, по реєстрації, по знятті з реєстрації громадян і інші функції, які входять до нашої компетенції. На Коломийщині сталося самогубство. Вночі з 27 на 28 січня скоїв суїцид мешканець Лісного Хлібичина. Він повісився. Чоловікові 48 років, слідів насильництва на тілі немає. Про це телеканал НТК повідомили в оперативно-рятувальній службі 101. У міліції відбулася координаційна нарада. Її проводив Коломийський міжрайонний прокурор Олександр Іванов. На зустріч запросили керівників правоохоронних органів, податкової служби, міської та районної влад. Обговорювали, як покращити криміногенну ситуацію в місті та районі. Під головуванням Коломийського міжрайонного прокурора Олександра Іванова відбулася координаційна нарада керівників всіх правоохоронних органів. Захід провели у міському відділі міліції. Також на зустріч запросили міського голову Ігоря Слюзара, голову районної адміністрації Михайла Негрича та районної ради Богдана Болюка.
На зустрічі обговорювали стан боротьби зі злочинністю у регіоні за минулий рік та окреслили подальші завдання на 2013-й. Такі наради, порядок їх проведення регламентовано законом України про прокуратуру та наказом Генерального прокурора України. З їхньою метою є аналіз стану злочинності та координація діяльності правоохоронних органів з метою покращеної боротьби з корупцією та злочинністю на території району та міста. Зустріч розпочав Коломийський міжрайонний прокурор Олександр Іванов. У вступному слові він зазначив, що чинним законодавством за прокуратурою закріплено обов'язок координувати роботу правоохоронних органів з метою створення в Україні належного режиму законності. На даний час виникла необхідність спільними зусиллями правоохоронних органів, їх структурними підрозділами дійти до спільної мети, для досягнення якої необхідна узгоджена співпраця. Далі пан Іванов повідомив присутнім низку статистичних даних щодо криміногенної ситуації в місті та районі за минулий рік в порівнянні з 2011-м. Майже всі служби отримали зауваження від прокурора. Зокрема, незважаючи на зменшення кількості зареєстрованих злочинів, більш ніж втричі зросла кількість особливо тяжких – з 7 до 26. Вчинено 3 умисні вбивства та 5 розбоїв. Також турбує прокурора і ситуація на дорогах, де у минулому році сталося 10 ДТП зі смертельними наслідками. Пан Іванов вважає, що послаблену боротьбу з незаконним обігом наркотичних засобів викликає тривогу і злочинність серед неповнолітніх та ріст злочинів, скоєних раніше судимими. Отримали зауваження служба дільничних інспекторів, органи податкової міліції та інспекція. Метою проведення даної координаційної наради є підвищення ефективності діяльності правоохоронних органів у боротьбі зі злочинністю і корупцією на основі об'єднання зусиль, спрямованих на реалізацію повноважень, властивих кожному з цих органів, усунення дублювання і паралелізму в їх роботі, виявлення резервів та нових дієвих форм протидії злочинності. Після обговорення присутні на зустрічі внесли конкретні пропозиції та визначили заходи, спрямовані на забезпечення підвищення ефективності прокурорсько-слідчої діяльності. У четвер, 31 січня, в ефірі телеканалу НТК відбудеться зустріч у прямому ефірі із заступником міського голови Коломиї Михайлом Білоусом. Тема розмови – безпритульні тварини. Початок зустрічі о 19:50. У столиці Покуття вшанували День битви під Крутами. 29 січня у 1918 році на залізничній станції поблизу Києва відбувся нерівний бій між студентами та більшовицькою армією Михайла Муравйова. 300 молодих людей захищали нині столицю України. Їм протистояли понад 4 тисячі солдатів. Згодом у 2006-му на місці бою встановлено пам'ятний знак. Кілька років поспіль цю подію згадують і у Коломиї. Цей бій відбувся між більшовицькими військами Михайла Муравйова та об'єднаними військами юнкерів першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та першої сотні новоствореного студентського курення. Перед студентами стояло завдання затримати наступ на Київ московських військ. В той час, як головні українські військові сили на чолі з Симоном Петлюрою вирушили на Київ придушити повстання на заводі «Арсенал». 300 молодих юнаків протистояли 4-тисячній вишколеній армії. Бій під Крутами став символом патріотизму і жертовності за незалежну Україну. Уже згодом тіла молодих людей перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Ця подія – трагедія і тріумф. Її порівнюють із давньогрецькими Фермопілами, де у 480 році до нашої ери 300 спартанців зупинили персів. Вже традиційним стало вшанування пам'яті загиблих під Крутами і у нашому місті. Щорічно захід організовує міський відділ освіти. Традиційно цей захід проводиться для учнівської молоді, для загалу коломийських мешканців, хто долучився до святкування цього, до пам'яті тих історичних подій, які мали місце. І, як правило, ми вже традиційно впродовж 3 років готуємо цей захід школи. Цього року вечір пам'яті підготували учні та педагоги 3-ї школи. На захід запросили громадськість, учнів усіх коломийських навчальних закладів, представників влади. У школах були проведені окремо виховні години, були заходи по кожній школі, а в Народному домі ми проводимо загальний захід для всіх бажаючих відвідати і згадати ті трагічні хвилини нашої історії. За кілька тижнів після бою під Крутами Михайло Грушевський писав: «Недаремно пролилась кров українських інтелігентів та молоді, коли вона принесла духовне визволення від найтяжчого і найшкідливішого московського ярма – добровільного прийнятого духовного закріпачення».
Вечір реквієм із вшанування жертв Голокосту провели у центральній районній бібліотеці. Організатори запросили на захід студентів медичного коледжу, представників єврейської громади Коломиї та краєзнавців. Там побувала й Надія Неплюхіна. 27 січня в історичному календарі – трагічна дата. Голокост – це масове винищення нацистами єврейського народу, слов'ян, циган, фізично і розумово неповноцінних людей. У 1933-45 роках було жорстоко вбито майже 60% всієї єврейської нації. Велика частина з них загинула під час Другої світової війни, під час операції «Остаточне вирішення єврейського питання». Годину реквієм із метою вшанування пам'яті усіх жорстоко вбитих людей провели у центральній районній бібліотеці. Година реквієм буде збагачена великою кількістю фотодокументів, для того, щоб краще відобразити усю трагедію єврейського народу, адже знищено їх було 1/3 усього населення. В Коломиї було велике гетто, яке складалося з 3 частин, і ця трагедія описана в багатьох книгах. Тому ми сьогодні будемо десь цитувати книжку Романа Іваничука «Торговиця», де якраз саме яскравий момент, коли ведуть євреїв на страту в Шепарівцівський ліс. Думаю, що захід буде цікавий і буде, це буде своєрідним уроком історії для всіх нас, тому що це потрібно не тим, хто помер, це потрібно нам. Про масове вбивство євреїв добре знає краєзнавець, тележурналіст Василь Нагірний. Він вивчив це питання і презентував для присутніх фільм про Коломийське гетто. До цього дня я встиг зробити фільм на тему Шепарівської трагедії. Тобто йдеться про Коломию, Коломийський повіт. Період 42-й, 43-й, 44-й рік, наслідки цієї трагедії. Взагалі фільм виношувався давно, ідея блукала довкола мене, але треба було зібрати факти. Треба було зустрітися з людьми і десь уже протягом останніх 2 років я вже володів повністю фактажем. Розповісти про жахливі роки для єврейського населення прийшов і голова єврейської громади Коломиї Яків Заліщукер. Чоловік переконаний, такі заходи вкрай потрібні, адже молодь погано знає деякі сторінки історії, тому їх необхідно вивчати. Люди молоді переважно не знають про цю трагедію. І ми розробили такі міроприємства по нашому місту, щоб у всіх школах провели тематичні заняття, в бібліотеках були тематичні такі виставки, щоб люди знали про це, молоді особливо. У нас практично в місті було знищено повністю єврейське населення, бо після війни, після визволення лишилось тільки 8 чоловік живих із коломиян, євреїв. Це созвучно з Голодомором, тому що це було під час комуністичного режиму, а це під час фашистського. Громада в Коломиї налічує 142 чоловіка. Переважно тільки 2 є, які є місцевих. Корінні виходять з Коломиї. Всі решта з інших регіонів України і інших країн. У Шепарівцівському лісі вбито майже 37 тисяч євреїв. Через 3 гетто, які діяли в Коломиї, прийшло більш як 60 тисяч представників цієї національності. Микола Гопчук, Олександр Форкушак, Олеся Бубела – саме ці оперні голоси лунали зі сцени Палацу культури «Народний дім». Концерт українських арій та романсів зібрав повну залу поціновувачів класичної музики. Серед них і знімальна група нашого телеканалу. Соліст Національної опери України Микола Гупчук, соліст Івано-Франківської філармонії Олександр Форкушак, солістка заслуженої капели України «Трембіта» Олеся Бубела та концертмейстер, аспірант Національної музичної академії Назарій Яцьків подарували коломиянам вечір справжньої класичної музики. Класика справжньої української пісні, арії, романси та народні композиції. Такі твори виконували артисти того вечора. Коломийська публіка кожен вихід вітала гучними оплесками. Микола Гупчук, соліст Національної опери України, каже, що сприймати класичну музику може людина, яка до цього підготовлена, тобто має певний багаж інтелектуальних та духовних знань. Класика Золіни не для всіх, скажімо так, треба бути підготовленим, щоб її слухати, тобто щось прочитати в своєму житті, щось зрозуміти в своєму житті, скажімо так. Вона складна, але
якщо її полюбиш, то вже на все життя. Олександр Фуркушак, соліст Івано-Франківської філармонії, зазначив, що у репертуарі артистів маловідомі твори композиторів, яких ще не чув коломийський глядач. Це Лисенко, Данкевич та ще ціла низка українських майстрів музики. Особисто я виконую монолог Богдана Хмельницького. Ой, перепрошую, Кривоноса з опери Богдан Хмельницький, Данкевича, Лисенька, Гетьмани. Така гарна музика. Наша прекрасна солістка Леся Вовила співає арію Оксани, арію Галі. Дуже складні, віртуозні твори. Концерт тривав майже 2 години та зібрав повний зал глядачів різного віку – від молоді і до старшого покоління. Показали частинку любові черкаської художниці Тетяни Сусуліної. Її персональна виставка експонується у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. У Писанковому місті член спілки художників України представила гобелени. Деталі у наступному матеріалі. На жаль, сама художниця Тетяна Сусуліна у Коломию приїхати не змогла. Та через роботи можна було відчути всю її витончену творчу сутність. Виставка «Частинка любові» відкриває для відвідувачів музею неперевершене поєднання колористичних барв та різноманітної фактури тканини. А представлені гобелени крізь новаторську призму художниці вдало передають народні традиції. Пані Тетяна представила авторські роботи, виконані в техніці ткання, тобто це є гобелени, гобелени-ширми, в яких передано і любов до краси рідного краю, і тема Шевченкіани, і фольклорну обрядовість, а також особливий вплив на неї справила творчість освітньо відомої художниці Марії Приймаченко, за мотивами розписів якої вона створила цілу серію гобеленів-ширм і також відтворивши в деталях кольори і додавши свою власну інтерпретацію. Тетяна Сусуліна нині мешкає і працює в Черкасах. Там уже понад 30 років викладає у художній школі імені Нарбута. Свої твори мисткиня неодноразово представляла на обласних, всеукраїнських та міжнародних виставках. Її роботи експонувалися у Львові, Києві, Каневі, Черкасах, Запоріжжі, Полтаві та Польщі. Працює художниця в техніці розпису тканин, ручного ткацтва, графіки і живопису. Найбільше враження справляють її авторські техніки, в яких вона експериментує як з ниткою, так і з об'ємом. У Коломиї роботи Сусуліної експонуються вперше. Її персональна виставка «Частинка любові» діятиме до 3 лютого. Січень – місяць футзалу. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття» щотижня відбуваються різноманітні спортивні заходи для дорослих і дітей. Наразі увага прикута до міжрайонного чемпіонату Коломийщини, участь у якому бере понад 50 команд з нашого краю. У вихідні у Прикарпатті грали команди-лідери. Серед них, власне, і визначалися претенденти на нагороди, розповів керівник спортивного закладу Василь Буджак. В першу чергу вийшла в лідери команда Ісопова, яка зіграла в нічию і виграла матч з головним конкурентом – Корницькою командою. Корнич, який виступав не основним складом з різних причин, основні гравці були травмовані, і тому Корнич зіграв 3 гри в нічию і вже відкотився на 3-е місце. Корнич, який вже впродовж багатьох років був лідером, чемпіоном цього чемпіонату Прикарпаття, зараз у нього будуть великі проблеми знову повторити свій успіх. Визначають фахівці добру гру команд із Дебеславців, Матеївців, Струбкова. Вперше серед найсильніших грають спортсмени з Турки і претендують на нагороди. Також у спортивному закладі відбулися традиційні змагання серед дітей. Під егідою Федерації футболу України «Граємо за Україну разом», розповів Василь Буджак. Зональні змагання, і приємно, що вперше до фінальної частини потрапила команда Коломийського району, яка здолала суперників з Косівського району, а також міста Коломиї. Загалом у Прикарпатті грає багато талановитих та відомих спортсменів. Зокрема, провідні футболісти команд Коломия, Яремче, Городенки, Косова. Взимку вони із задоволенням віддають перевагу футзалу. До слова, ці змагання найдовші за тривалістю. Вони розпочинаються наприкінці листопада і завершуються наприкінці березня. Тобто протягом усього зимового періоду спортсмени мають де підтримувати форму, займатися улюбленою справою і готуватися до наступного літнього чемпіонату.
Сподіваємося, ми підготували для вас цікавий випуск. Якщо не встигли переглянути, заходьте, будь ласка, в інтернет за адресою www.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра ці ж порі на телеканалі НТК. Ви шануйтеся, головне, будьте здорові!